Грошове забезпечення військовослужбовця, що потрапив у полон, та фінансова допомога в разі полону та після звільнення. Ці та інші важливі питання обговорили на тренінгу «Правовий захист військовополонених як особливо вразливої категорії ветеранів», який відбувся напередодні у Центрі громадськості та національних культур. На запрошення Ради ветеранів Закарпаття в рамках програми реінтеграції ветеранів, який реалізовується за підтримки IRICS та Державного департаменту США. Найперше ми звернемо увагу на статус військовополоненого, який є і чим захищається статус, якою міжнародною конвенцією, чинним законодавством України. Окрім теоретичної частини, у тренінгу був практичний блок, де юристка відповідала на питання присутніх. Також ми поговоримо про виплати, які мають право сім'ї, рідні яких мають статус військовополоненого, до яких органів важливо звертатися, коли хтось із рідних набув статусу військовополоненого. Також ми поговоримо про практичну складову, тобто розберемо кілька практичних кейсів, щоб отриману інформацію так присутні могли закріпити на практиці. Найважливіше – нагадати рідним полонених військовослужбовців, що вони не самі, та є люди, які хочуть і можуть їм допомогти, каже Генрік Пфістер. Цей тренінг ми вирішили вже давно, є така задумка, тому що, на жаль, така ситуація в державі зараз, і багато людей не мають інформації, не знають, куди звертатися. Для тих, в кого є такий статус зниклий безвісти чи військовополонений, особливо їх сімей, і як з одної сторони, так з іншої, секунди тягнуться дуже довго, і вони не володіють інформацією, що потрібно робити, хто має тим займатися. Участь у заході взяли як представники сімей військовополонених, так і самі військовослужбовці, які повернулися з полону. Огляду на те, що ми працюємо на гарячій лінії, і ми розуміємо, що члени сімей, рідні яких мають статус військовополонених, потребують інформування і роз'яснення прав, їхніх прав та куди звертатися, ну так би мовити, дорожню карту. Надалі такі тренінги фахівці будуть проводити в різних містах не тільки Закарпаття, а й України.